На Київщині 5-річний хлопчик потрапив у лікарню з вогнепальним пораненням. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на Державне бюро розслідувань. За попередньою версією слідчих, ймовірні нападники – співробітники Національної поліції. Підозрюваних уже затримали. Причини інциденту поки що невідомі. Сталося це сьогодні вранці за місцем проживання дитини. Зараз малюк у реанімації.